привіт! Хочу показати такий дуже класний, милий комплектик для малечі від бренду George. Маємо ось таку ковтинку та штанці. Це 100% бавовна, тому на дотик все дуже м'яке та приємне. І на ковтинці маємо ось такий класний принт ведмедика. Отакі об'ємні вушка і тут ще таку нашивочку з ведмедиком. Дуже круто виглядає. І тут такі зручні, комфортні рукавчики, круглий виріз горловини. І ззаду для зручності при одяганні маємо ось таку планочку з кнопочкою. Дуже зручно та практично. Штанці також йдуть з принтом ведмедика. Дуже мило виглядають. Це та сама 100% бавовна. Маємо ось такий зручний пояс, який не буде перетискати малюку. Можна його так окрутити, наприклад. І в кінці штанців також маємо трикотажні манжетики. Всередині іде та сама бавовна, тому буде приємним до цих. Дуже класно виглядає цей комплектик, він такий практичний та милий. Щоб вдало вибрати його розмір для вашого малюка, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там, до речі, одразу можна замовити цю позицію онлайн. Вдалої вам покупки!